Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан. З ним пов'язують хрещення Христа. Віфавара – місце на річці Йордан на кордоні палестинської автономії та Йорданії, де, згідно з християнським переказом, 30-річний Ісус прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Христос не для того сюди прийшов, що він нуждався в цьому хрещенні, а для того прийшов, щоб приготувати водне єство для нас, щоб освятить эту воду и дать ей силу омывать не только грязь тела, но и души. За часів земного життя Ісуса Христа Віфавара була широко відомою переправою через річку Йордан, що слугувала паломникам, мандруючим з Галілеї, котрі йшли до Єрусалиму через Зайордання в обхід Самарії з метою уникнення спілкування з самаритянами, та за маршрутом з Єрусалиму в Єрихон, а далі через Ваді Харар до пагорбу святого пророка Ілі і потім на гору Мойсея. Для умивання паломників у 1981 році Ізраїль виділив територію у місті, де Йордан витікає з Тиверіадського озера. Там і був побудований комплекс, який отримав назву Ярденіт. Ця територія, зрозуміло, не була історичним місцем хрещення Ісуса Христа, але цілком справлялася зі своєю символічною функцією та була єдиним місцем, що забезпечує вільний доступ до річки. У 1996 році в результаті археологічних розкопок уздовж східного берега річки Йордан міжнародна група вчених виявила справжнє місце хрещення Спасителя. Воно знаходиться в Йорданії, неподалік від точки, де той впадає в Мертве море, в долині Бетані, в селищі Ваді-ель-Харар, що з арабської перекладається «цюркотлива вода». Справжнє місце хрещення виявилося на 40 метрів на схід від нинішнього Йордану. З 5 століття річка істотно змінила русло і відступила від першопочаткового місця знаходження. До речі, водохреща інколи називають богоявленням. Вважається, що після хрещення Ісус вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Отця, який назвав його своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Тобто Бог явив себе миру. Ведь ви розумієте, що до 30 років, до цього Йордана, Христос скривав, что Он – Бог. Он ни одного чуда не сотворил в Назарете. А здесь открыл сам Отец и свидетельство, что это Его Сын. Щорічно до річки Йордан з'їжджаються паломники зі всього світу, щоб очиститися від гріхів та духовно збагатитися. Хоча на водохреща, як запевняють вірники, цілющими властивостями володіють всі річки.